Ще 4 дошкільні навчальні заклади у середу 28 вересня відчинять двері для своїх вихованців. Готовність дитсадків до безпечної діяльності у військовий час на початку робочого тижня перевіряла міський голова Ольга Попенко. Ми сьогодні приїхали, продивилися стан готовності цих садочків, яких виконується ремонт. Я вже неодноразово говорила, що треба дякувати всьому депутатському корпусу. Є порозуміння, виділені кошти для ремонту всіх захисних споруд, які сьогодні перебувають на балансі управління освіти. А це одна така захисна споруда у одній із шкіл гімназій і у 5 садочках. Так, да, дійсно, ми трошки затрималися в часі, але, вибачте, настільки серйозно все виконується, роботи багато. В одному з закладів укриття розраховане відразу на вихованців 2 дитячих садочків. Для кожної групи – куточок відповідного кольору, поруч – наочність, іграшки. Вихователі креативно підійшли до оформлення захисної споруди. Зали в нас розміщені, пофарбовані в різні кольори, це йде кольорове кодування. Кожна дитина знатиме, де її куточок, щоб була орієнтована до свого вихователя і будуть розміщуватися тільки в цьому куточку. Також вихователі на цій мікрозоні будуть проводити з ними освітню діяльність, розвиваючі ігри, ігри малої рухливості, щоб саме цей час повітряної тривоги минув для дітей спокійно, із задоволенням і, звичайно, із освітньою послугою. Хочемо, щоб дитинство повернулося і чекаємо, дуже чекаємо своїх дітей. Протирадіаційне укриття ще одного дитсадка, чи не єдине з усіх дошкільних навчальних закладів, має вхід до захисної споруди зсередини будівлі. В кожному куточку укриття чистота і порядок, міло поєднана кольорова гама, підібрана наочність. У нашому укритті повністю замінена на сучасне освітлення. Стоять установлені баки для води, відремонтовані повністю унітази, стоять піддони душові, умивальники нові. Наш колектив постарався і підготував для діток, щоб їм було зручно, комфортно, підготував ігрові центри. Кожна група підійшла до цього по-своєму, підготувала для діток, щоб їм було там цікаво, іграшки улюблені в їхні були. Результат роботи оцінить відповідна комісія. Ремонт же захисних споруд – це якісна спільна робота підрядника, колективів дитсадків, підприємців. Я хочу подякувати всім колективам, керівництву. Ви бачите, на які серйозні роботи і в колективі працювали разом із бригадами будівельників. Я хочу подякувати всім тим підприємцям, які дають нам борг. А у борг дають матеріали, які необхідні. Це і фарби, це і будівельні матеріали. Ви бачите, практично у всіх садочках, які відкриваються, виконана стяжка, а це дороговартісні всі матеріали. Тому велика вдячність. І зрозуміло, що ми гарантуємо, що ми кошти повернемо, ми перерахуємо ці кошти, тільки-но запрацює саме в цьому напрямку казначейство. Саме нестабільністю фінансування з казначейства обумовлена затримка виконання ремонтних робіт захисних споруд. І всі ремонти виконують за власні кошти підприємців. Адже на сьогодні це не тільки в нашому місті, казначейство не перераховує поки що кошти за таку виконану роботу, бо вперше це фінансується заробітна плата і комунальні послуги. І ми ситуацію цю розуміємо, тому що в країні йде війна і розуміємо, що нашій державі на сьогодні нелегко. Цього ж дня міський голова перевірила дошкільну дитячу установу, де у активній фазі виконання ремонтних робіт. Це чи не найбільша захисна споруда у 800 квадратних метрів, розрахована на 1000 чоловік. Забетоніровані кімнати, сантехніка зроблена, електрика проведена, встановлені розетки, проведена проводка, але ще отмостка зроблена по периметру укриття. І що хочу сказати, що роботи багато, тому що потрібно зробити вентиляцію. В ближайший час, ми думаємо, вже прийняти його в експлуатацію, але одна біда на сьогоднішній день, що гроші є, але казначейство ці кошти нам не перераховує. Тобто ми сьогодні люди, всі працюємо безкоштовно, не отримуємо заробітну плату, люди не отримують, тому в нас виходить, ми б, може, працювали і в суботи, і сверхсрочно, але отака оце одна біда, то, що на сьогоднішній день. Але ми стараємося працювати і виконувати строки. Я думаю, що в ближайший час вже дітки вже зможуть теж відвідувати цей садочок. Чекають свого відкриття і заклади освіти, в яких ще тривають ремонти. Контроль за виконанням робіт щоденно здійснюють управлінці міської ради. Працюємо по совісті.
І тому сьогодні мені б хотілося, щоб батьки прийшли, подивилися, і батьки були задоволені, що діти їхні будуть виховуватися у безпечних умовах.